Перш ніж я ознайомлю глядачів із найбільш цікавою для мене на даний час темою і з відповіддю на актуальне питання про слабке місце Росії, про її ахіллесову п'яту, в яку її слід вразити, спробую розчарувати скептиків. Ті, хто бачив моє відео під назвою «Чи буде президентом Залужний», пам'ятають мої слова – у Валерія Залужного буде значно більше шансів стати керівником НАТО, аніж президентом України. А перед цим я зауважив, що місячні вузла утворює два сприятливі аспекти до точки влади у натальній карті Залужного, що дає йому відповідну перспективу. Пряма мова. Цей аспект є ідеальним для того, щоб прийти до влади. На той час про перспективу Залужного стати генеральним секретарем НАТО не існувало жодної згадки в жодному засобі масової інформації. Це відео було опубліковане мною 18 липня цього року. Скептики можуть перевірити. А вже через тиждень, 26 липня, згадані слова отримали своє підтвердження ізаокеанського джерела на одному популярному ютуб-каналі з'явилося інтерв'ю із Борисом Пінкусом, керівником окружного відділення Республіканської партії Асамблеї штату Нью-Йорк, скрін якого перед вашими очима. Виявляється, серед політиків Сполучених Штатів Америки вже розпочалися розмови про те, що Залужний у майбутньому має стати генеральним секретарем НАТО. І сам Пінкус впевнено заявив, що так воно і буде. Звичайно, Пінкус випереджає події, і таке з ним траплялося вже не раз. Проте перегляньте ще раз це моє відео і переконаєтеся. Я стверджував лише те, що очолити НАТО – це віддалена перспектива Залужного. Тепер переходимо до основної теми. У кожної країни в часі і просторі – існують свої больові точки, вразливі місця. І знати вразливе місце ворога вкрай важливо, не лише у просторі, але й у часі. У просторі вразливим місцем ворога була наша Чорнобаївка, і ви всі про це дуже добре пам'ятаєте. Отож, сталося так, що сьогодні над ранок мені майнула думка, що порівняльний аналіз двох хорарних карт битви під Оршею і битви під Конотопом повинен вказати слабке місце Росії, поза як теоретично в обох цих випадках певні планети повинні займати однакові позиції, або принаймні приблизно однакові позиції. Нагадаю, що руйнівні аспекти – це квадратура і опозиція. Квадратура – короткочасний, інтенсивний, руйнівний аспект, а опозиція – менш інтенсивний, проте більш тривалий. І найгіршим астрологічним показником є таке рідкісне розташування чотирьох планет, коли дві опозиції між чотирма планетами утворюють між собою рівносторонній хрест. Таким чином, кожна пара планет в опозиції утворює квадратури до іншої пари. Друга за руйнівною дією комбінація планет має назву Тау-квадрат. Це тоді, коли дві планети перебувають в опозиції, а третя утворює квадратури до кожної з них. Натальна карта Росії нікому не відома. Це саме можна сказати й про інші країни. Проте, коли я почав аналізувати гороскопи цих двох битв, у яких Росія зазнала нищівної поразки, дійшов висновку, що невідома мені натальна карта Росії містить Тау-квадрат, у якому задіяні 25 градус Овна, 25 градус Терезів, 25 градус Козерога і 25 градус Рака. При цьому планети перебувають лише в трьох із цих 25 градусів і роблять вразливим четвертий. Цей Тау-квадрат не обов'язково є абсолютно точним. Одна із планет, очевидно, має перебувати
в 26 градусі, а решта в 25. Після цього я вирішив зробити контрольну перевірку, проаналізувавши ще одну нищівну поразку Росії у битві під Аустерліцем, поразку від Наполеона. Виявилося, що моє припущення підтвердилося. Ось перед вами порівняльна таблиця, де об'єднані всі три фрагменти скринів хорарних карт цих трьох битв, де вказано розташування планет у відповідні дні. Хорарна карта битви під Оршею, у якій князь Костянтин Острозький розгромив московську армію, характерна тим, що на початку 26 градуса Овна тут знаходиться Уран. А в опозиції з Ураном наприкінці 22 градуса Терезів розміщена Венера, з якою з'єднаний Меркурій. Хорарна карта битви під Конотопом характерна своїм Ураном у 25 градусі Козерога та Сатурном у 24 градусі Терезів, який утворює квадратуру з Ураном. Якщо ж поглянемо на хорарну карту битви під Аустерліцем, то побачимо, що у 25 градусі Терезів знаходяться дві планети – Уран і Сатурн, а Венера утворює до них квадратуру із 25 градуса Козерога. Аби переконатися остаточно, що в 25 градусі Терезів в гороскопі Росії знаходиться вразлива планета, розглянемо хорарну карту ще однієї битви, вкрай невдалої для росіян – битви під румунським селом Стені-Лешт 9 липня 1711 року, коли під час Прутського походу Петро I припустився стратегічних прорахунків і потрапив в оточення. Тоді турки вже гострили ятагани, аби вирізати москалів до єдиного, як раптом їхньому візиру запропонували 150 тисяч золотих рублів, і той погодився припинити штурм, але поставив вимогу, аби москалі підкупили і все його оточення, аби ніхто не доніс султану. Як бачимо у цій хорарній карті, Венера – сигніфікатор фінансів, з'єднана зі сприятливою зіркою Регулом у 26 градусі Лева. Утворює вона секстиль до Аріди, розташований у критичному для Росії 25 градусі Терезів. Цей аспект тут і вказує на порятунок завдяки хабарництву. Тоді як саму проблему спричинив астероїд стратегії Паллада, який утворює до цієї ж ріди квадратуру, перебуваючи на початку 27 градуса Козерога, що, власне, і стало причиною дивовижного стратегічного прорахунку воєначальників Петра І. Гороскоп Росії не змінився з того часу, як вона перестала бути царською. Наприклад, погляньмо на хорарну карту поразки росіян у їхньому наступі на Київ у березні 2022 року. Як бачимо, Ріда тут перебуває на початку 25 градуса Овна, утворюючи опозицію до найбільш чутливої планети у 25 градусі Терезів, яку ми вирахували в гороскопі Росії. А позаяка Ріда рухається дуже повільно, то ще й на початку жовтня 2023 року вона залишатиметься у 25 градусі Овна, критичному для Росії, коли опозицію до неї утворить Марс, який увійде у 25 градус Терезів, особливо критичний для Росії, і з'єднається із руйнівною зіркою Арктур. Цього дня дуже будуть ймовірні найбільш жорстокі бої, у яких Росія отримає розгромну поразку, поразку, якої вона ще не зазнала у цій війні. Тим більше, що Плутон
Задкуватиме в Козерозі, утворюючи Тау квадрат із Зарідою та Марсом, хоч і доволі неточний, із різницею 3 градуси. Проте неточний секстиль Венери із Марсом, Венери розміщеної у 26 градусі Лева, вказує на те, що Росія вдасться до підкупу, аби сісти за стіл переговорів. У тому випадку, якщо справи для неї виявляться кепськими. Тобто ситуація виникне, очевидно, подібна до тієї, яка була з Петром І під час Прутського походу. Щоправда, тепер Венера не з'єднана прямо із зіркою Регул, проте з'єднана із нею опосередковано через посередництво Ліліт у 30 градусі Лева, адже Венера тут утворює неточну кон'юнкцію із Ліліт. Звичайно, двічі в одну ріку ще ніхто не вступав. Проте ситуації іноді повторюються. Отож цього разу нашому командуванню було б добре планувати стратегічні операції на відповідну дату, таким чином, щоб значні сили ворога потрапили в оточення. Незважаючи на те, що на якісь особливі стратегічні прорахунки російського генштабу розраховувати підстав не буде, поза як Марс, а відповідно і чутлива точка гороскопу Росії в 25 градусі Терес, перебуватиме на відстані за 14 градусів із Паладою, утворюючи з нею слабко сприятливий аспект під назвою паралель, тож нема підстав дійсно на це розраховувати. Кажучи інакше, російське командування в цей час нічого не вигадуватиме нового, але дотримуватиметься загальновідомих, найелементарніших правил військової стратегії, які Залужний та його помічники повинні легко передбачити. Разом з тим, астрологічна ситуація сприятлива для розгрому росіян на одному із важливих напрямків, яка має виникнути на початку жовтня, особливо 3 жовтня, це ще не гарантія того, що Збройні Сили України нею обов'язково скористаються. Адже у нас є ставка Верховного командування, за якою залишається останнє слово в плануванні військових операцій. І до її складу, як відомо, входить чимало людей, некомпетентних у військовій справі. Наприклад, наш міністр оборони та голова Офісу президента. До того ж, некомпетентність окремих членів ставки – це ще не найбільша біда. Наприклад, у мене виникає здивування така ситуація, коли представники найвищої влади, образно кажучи, з усіх дахів будинків кричать про підготовку до контрнаступу протягом кількох місяців. Потім в ефірі оголошують, що підготовка закінчена, після чого розпочинається контрнаступ. А вже згодом, коли стає очевидним, що для успішного контрнаступу бракує озброєння, президент оголошує, що, мовляв, ворог мав занадто багато часу, аби підготуватися до контрнаступу ЗСУ. А хто ж йому в цьому допоміг, панове? Хто його попередив про підготовку до контрнаступу за кілька місяців до його початку? У підсумку контрнаступ практично став неможливим, поза як на даний час на передній лінії фронту чисельність сил ворога більша на 50 тисяч осіб у порівнянні із ЗСУ. І це при тому, що ЧВК «Вагнер» вже не бере участі в бойових діях у межах України, тоді як наступальні дії вимагають переваги в живій силі втричі і переваги у військовій техніці, якої в нас також немає. Є перевага в окремих видах військової техніки, не в кількості, а в якості. А в інших видах перевага у ворога, скажімо, в літаках, це дуже значна перевага, і в боєприпасах також. Отож, багато що залежатиме від належного постачання зброї з боку західних партнерів.
Наразі мобілізація все ще посилено проводиться на Львівщині, де вже нема кого мобілізовувати. Але зрозуміло, що на той час, коли на чиюсь думку, лави західноукраїнських вояків стануть достатньо рідкими, як на його запит, президент відразу ж оголосить загальну мобілізацію і відразу ж у потрібній кількості з'явиться західна зброя. Ось тільки чи буде це в сприятливий для ЗСУ момент історії? На це питання відповісти наразі мені важко. Тому не будемо вважати це відео впевненим стратегічним прогнозом. Воно лише показує слабке місце ворога в часовому стосунку. Місце, в яке слід бити, аби домогтися успіху. Адже коли настає сприятливий час, тоді навіть відносно крихітний Давид перемагає гігантського Голіафа.